Яськівська громада однією з перших в Одеській області створила власний центр надання соціальних послуг. Відкриття комунального закладу відбулося 14 червня, а почався він для місцевої влади ще у 2019 році. Попри пандемію та повномасштабне вторгнення Росії в Україну, продовжували реалізацію проєкту, і вже зараз заклад повноцінно запрацював. В громаді не було жодної установи соціального спрямування. Всі послуги ми отримували в Біляївському районі, колись був Біляївський район. Я хочу висловити свою вдячність Світовому банку за надану фінансову можливість створити систему соціальних послуг, якої раніше не було у нас в громаді. Також дякую Українському фонду соціальних інвестицій та особисто директору цього фонду Лактіону Андрію Олександровичу. Завдяки донору, Японському фонду соціального розвитку, громада змогла взяти участь у конкурсі і виграти грант. За надані кошти повністю переобладнали перший поверх сільської ради у селі Троїцьке. Окремий в'їзд до будівлі обладнано пандусом для людей з інвалідністю. Для них і окрема вбиральня з широким проходом. Інтер'єр доповнюють розсувні двері в японському стилі. Ми проводимо як індивідуальну роботу з клієнтами, так і групову роботу. Фахівці соціальної роботи працюють з сім'ями, які опинились в складних життєвих обставинах, надають соціальні послуги, щоб поліпшити їх життя. Психолог стимулює, в свою чергу, наші сім'ї подолати складні життєві обставини. В умовах війни ми пристосувалися до нової для нас роботи, тобто надавати першу психологічну допомогу внутрішньопереміщеним особам, надавати першу психологічну допомогу воїнам, сім'ям загиблих, надавати натуральну допомогу повсякчас і моніторити те, що людям потрібно тут і зараз. У новому комунальному закладі працюватиме 25 працівників. Це й нові робочі місця і професійність, адже фахівці ретельно навчалися своїй справі, бо мають працювати із лежачими людьми, із самотніми громадянами, із дітьми, із батьками, що зазнають домашнього насильства. А обслуговуватимуть і жителів Яськівської громади, і двох сусідніх – Нерубайської та Великодальницької. Наша громада є центром сільської громади, яка не була районним центром. І соціальна допомога мешканцям була основана тільки на тих послугах, які надавали соціальні працівники Яськівської сільської ради. Тому розгалуженість надання соціальних послуг для будь-якої громади є ключовим. Основною запорукою закону України про децентралізацію влади є наближення адміністративних послуг до мешканців. Але в останній час дуже багато часу приділяється людям, які є людям з обмеженими можливостями. Тому даний центр дозволить мешканцям з обмеженими можливостями отримувати соціалізовуватися, отримувати якісні послуги. Це і супровід, і натуральна допомога, і дуже багато. Центр ще до відкриття набрав персонал, і вони постійно вдосконалюються, постійно отримують нові знання і нові навички. Я проходила навчання в Польщі, в Кракові. Це був перший етап навчання – надання психологічної допомоги сім'ям загиблих воїнам. Навчають працювати з ветеранами, навчають працювати в групі з сім'ями окремо з дітьми, проводити групову роботу з ветеранами після того, як закінчаться наші бойові дії. Ми вже працюємо в цьому напрямку. Окрім цього, на базі обласного центру соціальних служб ми проходимо навчання, і вже два фахівця із соціальної роботи отримали сертифікати, що вони мають право надавати першу психологічну допомогу як фасилітатори. Отримали відповідні сертифікати щодо роботи з прийомними сім'ями, з опікунськими сім'ями. Також у нас працює мобільна бригада з протидії домашнього насильства. Для дітей, родини яких опинилися в складних життєвих обставинах, планують проводити майстерні з рукоділля. Тут вже обладнали дитячий куточок з іграшками, кабінет соціальної профілактики. А у лівому крилі створюють побутову кімнату для користування одиноких непрацездатних громадян. Мають встановити пральні машини на поміч стареньким.
Хочемо впровадити послугу платну – це прання, також надання швейних послуг та праски, прасування. Тобто люди можуть приходити, користуватися за окрему плату, попрати, попрасувати та зашити речі за символічну для них плату. Також буде надавати послуги психолог із дітками, буде працювати, і послуги надання догляд вдома, де люди похилого віку будуть передавати свій досвід молодшому поколінню, вишивати, в'язати, готувати. В нас буде кухня відкрита, де теж можна їх вчити готувати і навики передавати дітям і онукам. Створюючи центр соціальних послуг, Яськівська громада запроваджує нову філософію ставлення до людей, до різних категорій своїх мешканців. Про це говорили гості й куратори проекту. Зрілість і тест суспільства будь-якого на цивілізованість і на відповідну гуманність є те, наскільки суспільство чи громада заботиться про тих, хто з тих чи інших причин не може сам про себе потурбуватися. І відкриття цього центру говорить про те, що Яськівська громада зробила правильні пріоритети, розставила їх, відкриваючи і привлекаючи ці ресурси на відкриття центру соціальних послуг. Я хочу сказати, що ця громада справилась на відмінно. Вона є лідером. Лідером в тому сенсі, що вони не просто отримали інвестиції, матеріальну базу, обладнання, навчання отримане. Вони паралельно сформували дуже потужну команду. Ця команда сьогодні не тільки готова працювати, ця команда готова працювати тренерами для інших громад, вчити інші громади, як будувати управлінські процеси, які потрібно приймати рішення, з чого потрібно починати. І це велика-велика праця протягом цих 3 років реалізувати цей проєкт. Тож я хочу подякувати Володимиру Федоровичу, насамперед вам, в тому, що ви зловили цей соціальний вектор, цю мету, куди повинна рухатись громада, заради чого вона створена. І що ви допомагаєте безпосередньо в розбудові системи соціального захисту, і ми сподіваємося, що ви будете мати дуже і дуже позитивні соціальні результати. Оцінити нову якість і системність соціальних послуг можна просто зараз, завітавши у центр, що в селі Троїцьке Яськівської громади.